Вітаю, з вами Шах і Мат. Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про поточну політичну ситуацію в Україні та світі. У нас в гостях політолог Андрій Шуліка. Пане Андрію, я радий вітати вас у нашій студії. Досить давно в такому форматі з вами не спілкувалися. Отже, перше питання. Останні півроку в Україні, майже півроку, війна, власне, з РФ після широкомасштабної агресії. Ваша загальна характеристика, власне, того, що відбувається в цей період? Ну, як ви сказали, війною ми бачимо, як декілька разів вже змінювалася стратегія ворога, коли він каркомовно та бліцкрігом намагався взяти Київ. Ну, це насправді для авторитарних держав це доволі такий пояснювальний момент, тому що вони вважають, що якщо вони беруть головне місто, головну там районну адміністрацію, то все, Україна здається і все, країна здається. Але, як ми бачимо, навіть в деяких містах, де брали державну міську адміністрацію, нічого не змінилося, продовжують українці підтримувати свою свободу, продовжують з ними воювати і так далі. Тобто, насправді, треба казати, що ми зіткнулися з ворогом, який також намагається змінюватися і намагається підстроюватись під наші, скажімо так, кроки. А з чим це пов'язано? От, як ви бачите ситуацію, да? Тобто зміна стратегії, чи була вона взагалі? Тобто ми бачили по Київській області, що відбувалося, так? Ми бачимо, на жаль, ті території, які у нас є на сході та півдні, що там. От чому такі хитання? Чи там важко шукати логіку там, де її немає? Ну, певну логіку можна знайти. Перш за все, треба сказати, що змінилось вже декілька командувачів з боку Росії. І кожна зміна командувача трохи змінювала стратегію. Ну, загалом це починалася саме зміна цієї стратегії, поява достатньо великої кількості прильотів. Ми можемо бачити, що навіть по хронології ми можемо бачити, що зміна одразу стають доволі велика кількість прильотів. Ну, тому що кожен новий командувач хоче показати свою лояльність, своє вміння і так далі. Ну, насправді там доволі серйозні перестановки внутрі Росії зараз відбуваються, і це там певною чиною в спецслужбах, це стосується військових і так далі. Тому насправді стратегія зміни є. Ну, сама стратегія війни з Україною поки не сходить з повістки дня в Росії. А чому відбувається, з вашої точки зору, зміна, зокрема, військового керівництва? Це пов'язано з тими невдачами, які ми бачили? Ну, звичайно ж, пов'язано з невдачами. Тим більше, що ми бачимо, що всі команди... Для нас це удачі, да? Ну, зрозуміло, для нас ворога. Це певною мірою удачі, так. Тим більш ми бачимо, що всі зміни, які відбуваються, взагалі приводять військових, які командували в Сирії. Тобто в РФ ще вважається, що це була дуже прекрасна операція, вони виконали всі свої завдання і так далі. Тому ось, ну, взагалі вважається на той час, що військові, які прийшли з Сирії, найбільш, скажімо так, ну, можуть командувати, тому що вони бачили реальні бойові дії. В той же самий РФ насправді не так багато саме офіцерів керівних, які проходили, тому що, ну, відкриті конфлікти і доволі такі довгі були достатньо давно у сучасної РФ. Угу. А ваша оцінка міжнародної підтримки України, чи є вона достатньою з урахуванням тому, що фактично ми є жертвою агресії? Ну, що можу сказати. В першу чергу, найголовніше, що вона є. І в перші дні, місяці війни дуже велику роботу зробили наші політики, наші дипломати тим, що забезпечили ось таку підтримку країни. Налагоджили нові зв'язки і так далі. Тобто це там, ну, ми бачимо той же саме зброю, яку нам поставляють. Достатньо велика кількість українців зараз знаходиться як біженці в багатьох країнах Європи, і не тільки Європи. Ми бачимо, що ось є хоч якісь здвижки щодо того ж самого зерна і так далі. Тобто ця міжнародна підтримка дуже важна для України. Як мінімум тим, що вона показує, що Україна не єдина в світі і не єдина зіткнулася з цим ворогом, скажімо так. А чи є вона однорідною, ця підтримка? Чи є вона однорідною? Тобто, ну, звичайно, більшість цивілізованих країн все таки виступають на підтримку України, чи як? Ну, зрозуміло, що ми бачимо це те, що є, але от для наших глядачів, можливо, це, ну, треба проговорити. Звичайно ж є, це можна навіть побачити в сучасній Росії, є такий
список недружественних держав, який вона опубліковує, там вже біля сотні країн, ось це фактично всі країни, які допомагали Україні. Тобто, якщо ми візьмемо за основу хоча б цей список, ми вже можемо бачити, що більшість світу підтримують саме Україну і виступають проти дій Росії. Ну, звичайно, що є деякі країни, які, ну, скажімо так, намагаються переслідувати власні інтереси, намагаються сформувати якусь систему, ну, своїх власних моделей взаємодії. Ми бачимо там ту саму Турцію, яка, де Ердоган з Путіним проводить свою власну, скажімо так, гру зі своїми цілями і так далі. Ну, що я вам можу сказати? Це є достатньо велика проблема, але ми всі розуміємо, що складно якусь країну достатньо сильно звинувачувати в тому, що вона преслідує власні інтереси. Насправді і Україна в першу чергу повинна переслідувати власні інтереси, те, що нам вигідно в цей момент, зараз і в цей момент. Насправді, ось таке розуміння національних інтересів, якщо б в Україні було достатньо давно, мабуть, і, скажімо так, багатьох подій би не було на сьогоднішній день. А з вашої точки зору, чи можлива зі зміною керівництва у Росії, у Російській Федерації, зміна і того політичного та військового курсу, який ми бачимо останніми роками? Ну, ми можемо побачити, що сучасна Росія веде свою гру з деякими дипломатами, сам той самий модель Шрёдера і так далі. І насправді це не є якимось дивом, насправді доволі давно вони деяких європейських політиків, так би мовити, залучають на свою сторону. Але щодо глобального, все ж таки, вже будь-який політик країни буде дивитись саме на настрої у свого населення, тому що він орієнтується на виборах перш за все на них. А спільні настрої поки що на нашому боці. А з чим пов'язана позиція таких політиків, от ви згадали, чим, як Шрёдер? Це гроші, це що? Яка мотивація? В першу чергу гроші, насправді. Корупція є не тільки в Україні, як нам казалось, як ми вважали протягом багатьох років, але так, це один із цих питань. Ну і плюс до цього, як ви розумієте, деякі політики, ну скажімо так, дуже хочуть стати миротворцями для всієї Європи, для своєї держави, якось там закінчити війну і так далі. Тобто, там ще приклад того ж самого Саркозі, коли він розрулював конфлікт між Грузією та Російською Федерацією, доволі показний. Тобто, той самий Макрон на початку війни робив все, аби, скажімо так, показати себе знову таки як миротворці. Тому насправді ж тут набагато велика проблема. Це якщо війна дійсно затягнеться на доволі довгий час, то звичайно ж певним чином підтримка може падати, тому що повістка дня буде постійно обновлюватися. Але все-таки може війна затягнутися, як ви вважаєте, в принципі, на місяці, на роки, місяці? Ну, може, як ми бачимо, що сучасна Росія не, ну, скажімо так, не хоче нічого змінювати, її все повністю устраює, тому, звичайно ж, треба, ну, хотілося б, щоб вона закінчилась якомога скоріше, але нам потрібно, щоб вона закінчилась нашою перемогою. А це, можливо, може зайняти певний час. А чи можливий у РФ протестний потенціал? Ну, ми бачимо ситуацію, скажімо, по Навальному, да, який був певним таким обличчям протесту, тим не менше, без лідера. Ну, розумієте, насправді зараз не дуже великий цей протест, саме тому, що ну, є люди, які, звичайно ж, не підтримують Путіна, є люди, які, скажімо так, виступають за мир з України, є люди, які виступають за ще більшу війну і вважають, що нинішнє керівництво Росії занадто м'яке і треба більше. Насправді вони є, але у них немає цього політичного об'єднання, насправді. Те, що ось в Білорусі ми бачили, коли протести ні до чого не призвели, те саме ми бачили до цього і в Росії, коли навіть протести були, але вони ні до чого не призводять. Ну, немає цієї, скажімо так, навику політичної боротьби. Україна шляхом сурових, скажімо так, часів і різних обставин, але в нас є цей навичок політичної боротьби. І нам, ну, ми ж це бачили, коли люди зустрічають російських воєнних на вулицях з флагами України, і вони жодним чином не бояться, а вони знають, що вони виходять показати свою політичну волю. Ну, насправді це дуже дорого стоїть. А наскільки, з вашої точки зору, є дієвим санкційний тиск на Росію? Ну, певною мірою він достатньо дієвий, тому що, скажімо так, в першу чергу він
не дає розвиватися економіки країни-агресора. Тому що, як ми розуміємо, війна – це не тільки, скажімо так, вона не тільки на полі бою, це і достатньо сильний удар по економіці. Тому саме ось працююча економіка – це є основою для воєнних дій протягом тривалого часу і для перемоги також. Для України це дуже важливе питання щодо економіки також. Тому, звичайно, що санкції дещо не дають розвиватися Росії. Ну і плюс доволі велику роль грає те, що певні види оружие, озброєння, так, Росія не має змоги поставляти заново, оновлювати і так далі. Це також діє санкції, яку, ну, сподіваємось, ще буде ще достатньо довго, ми будемо бачити. Якщо повернутися до питання міжнародної підтримки, от ми знаємо, в принципі, відбудеться зміна керівництва у Великобританії вже найближчим часом. Ми знаємо позицію прем'єра Джонсона стосовно України, тобто це абсолютно беззаперечна підтримка. У Сполучених Штатах також восени пройдуть парламентські вибори. Чи можливо зі зміною керівництва у цих країнах, да? Ну, скажімо, зараз республіканці мають досить серйозну підтримку для того, щоб сформувати більшість у Конгресі. От, чи можлива зміна, власне, підтримки України і ставлення до України у зв'язку із зміною керівництва? Ну, насправді, я вважаю, що ні, тому що ті ж самі Байден, Борис Джонсон, вони, знову ж таки, є виразниками певних інтересів. Тобто вони з політики нікуди не діваються. В них є їх однопартійці, однодумці, які залишаються в тому самому парламенті. Звичайно, що їм треба дивитись, і виборці будуть дивитись на те, що відбувається в їх країні, всередині. Це основа для будь-якого народу населення. Але все одно питання України нікуди не подінеться. І навіть республіканці, насправді, вони завжди виступали за більш жорстку конфронтацію з Росією. І насправді ми можемо навіть чекати, що підтримка може збільшитись. А ефект Трампа? В принципі, він свій серед чужих, якщо можна так говорити, в середовищі республіканців. Так, тим так. не менше очолював державу. Так, ну і тим більш так. Ви могли побачити, що навіть коли він був президентом, він не давав таких заяв, які він дає зараз. І достатньо жорстко проводив політику в світі і з Китаєм, і з Росією, і з всіми іншими. Тобто зараз, коли він колишній президент, він може дозволити собі будь-які висказування, як нещодавно він говорив про Україну, яка повинна домовлятися з Росією і так далі. Але коли він був президентом, він такого не казав, тому що істеблішмент трохи з іншими настроями був. Тому зміна самого лідера, виключно лідера, не змінить загалом повістки країни. Ну, це нормально в демократичних країнах. А чи можливо взагалі повернення Трампа? От ми знаємо такі прецеденти в історії тих же Сполучених Штатів, коли одна і та ж людина була одночасно 24-м та 26-м президентом. Ну, насправді, навряд чи, тому що ось ці події, скажімо так, він дещо себе спаклюжив, скажімо так. Хоча те, що він хоче знову з'являтися в повістці дня, знову займатися політикою, так, ми це бачимо, достатньо сильно ми це бачимо. Але здається, що він вже навряд чи виграє вибори. Насправді, йому і перший раз він виграв вибори тільки за рахунок того, що, ну, певних недоліків виборчої системи США, скажімо так. Так, ну він набрав менше голосів. Так, він набрав менше голосів, але переміг у більшій кількості штатів, тому він став президентом. Ну, це така специфіка виборчої системи США, вона не завжди вважається занадто демократичною, але вона з них традиційна і вже декілька сотень років вони її використовують. Навіть хтось говорить, застаріла. Так, вона, звичайно ж, застаріла, і якщо б нова країна намагалася її використовувати, ну, навряд чи це було б демократично. Пане Андрію, з іншого боку, от позиція сусідів України, зокрема, ми бачимо позицію Польщі, і з іншого боку, ми бачимо позицію Угорщини. Хоча і там, в принципі, при владі консерватори. І з чим це пов'язано? Ну, скажімо так, у Угорщини доволі давно були такі
тісні взаємостосунки з сучасною Росією. Ну, Угорщина взагалі в неї дуже специфічні відносини, насправді, з багатьом країнами Європи. І ось там якраз країна націоналізму, якщо ми хочемо казати про неї, то вона є країною націоналізму з дуже розвиненим угорським націоналізмом. Про це вже писали давно, і навіть в деяких країнах Європи вже, скажімо так, дивляться на Угорщину трохи, ну, скажімо так, з підозрою. Ну, насправді, знову ж таки, в цьому випадку той самий Орбан намагається вибити для себе газ, той же газ, природні копалини і так далі. Тобто він намагається використовувати це, ну, скажімо так, не з нашої точки зору, з точки зору України, не самим найкращим чином. Ну, знову ж таки, ви можете побачити, навіть якщо ми більш близькі, ну, не це пострадянських візьмемо країни, то є позиція Білорусі, є позиція того ж самого Казахстану, який достатньо жорстко зайняв позицію, скажімо так, проти війни, ну, тому що всі пострадянські держави розуміють, що вони можуть бути наступними. Ну, і по Казахстану ми бачили це на початку року, як це може бути насправді. Так, пане Андрію, от якщо ми говоримо про українські території, зокрема, стоїть питання для нашої держави деокупації. Їх фактично, як казав президент Зеленський, п'ята частина країни, на жаль, зараз знаходиться під окупацією. От за яких умов це можливо? Ну, звичайно ж, в першу чергу, ось то, що ми робимо, ми намагаємося подарити по логістичним зв'язкам армії, тому що достатньо багато того ж провіанту, озброєння і так далі. Ну, йде з Криму або з території Росії. Тобто, якщо ми якось зіб'ємо цю логістичну ланку, то ми можемо, ну, розраховувати на те, що ті ж війська РФ повинні будуть відтягуватись до своїх кордонів, що ми бачили, наприклад, там на той Житомирщині, в Київській області, в Чернігівській області. Ну, Харківська тут складніше, хоча на деяких участках ми вже вийшли на державний кордон України. Тому, в принципі, за умов, ну, це показник достатньо важливий. Звичайно, що вони будуть намагатися сильно закріпити зараз в Херсоні, Запоріжжі, Луганської області та Донецької області. Ну, це такі найбільш, скажімо так, складні маршрути на сьогодні, особливо ще наскільки я розумію, у той самої Росії є ще плани щодо нападу на те ж саме Запоріжжя. І ось якраз Кривий Ріг можуть використати як обхідний маневр для Запоріжжя. Але я сподіватимуся, що наша територія знову буде ставати нашою все більше і більше. А оце із місцевим населенням. От скажімо, якщо ми візьмемо Донецьк та Луганськ, фактично більше 8 років територія не контролюється Україною. От з місцевим населенням, яку роботу слід буде провести у випадку, якщо, сподіваємось, буде це скоро, відбудеться процес деокупації? Ну, в першу чергу, звичайно ж, треба розуміти, що деякі люди, які залишились там, вони не по своїй волі там залишились. Тобто, деякі просто не вспіли поїхати, когось та ж війна застала вдома, і він вирішив залишитись у себе вдома, тут складно їх в чомусь звинувачувати. А то, що ми були, можливо, якісь контакти, ну, звичайно ж, були, людям треба їсти, працювати, робити, ну, звичайно ж, тут, ну, що ми скажемо, що люди не можуть там 8 років, навіть декілька місяців нічого не робити і просто зависнути в очікуванні. Звичайно ж, треба широка роз'яснювальна робота, не той ж самий, і треба розуміти, що в Росії це розуміють, тому там достатньо сильно блокують інтернет в тому ж самому Херсоні, в Запорізькій області, не дають змогу доступу до українських там сайтів, до українського телебачення і так далі, тому що не хочуть, щоб люди услышали думку. В першу чергу, це, звичайно ж, роз'яснення, тим більше багато хто показав свою позицію, і ми знаємо, що вона в основному українська. Ті, які, ну, скажімо так, стали колаборантами і працюють вже, скажімо так, у той же самий міліції, там, у адміністраціях і так далі, ну, є закон про зраду. Тобто його, я думаю, треба використовувати наповну.
Питання нашої української перемоги – це питання от виключно зброї? От зараз у публічному полі багато хто говорить, що так, тільки зброя. Ну, скоріш за все так, тому що, як ми бачимо, в останні місяці все більш ми знову-таки переходимо на артилерійську війну, а з цим достатньо велика проблема. Насправді, всі 8 років це була достатньо велика проблема, тому що артилерії України достатньо небагато і, скажімо так, тут перевага не на нашому боці. Якщо буде хоча б паритетна перевага, тоді, звичайно ж, війна може піти зовсім іншим шляхом. Навіть те, що ми не можемо запускати ракети, ну, ми побачили, коли ми тільки змогли запускати ракети на більш-менш хорошій дистанції, як зразу вже змінилася риторика і Росії, взагалі війна трохи змінилася. Тобто це можна побачити, так, зброя нам необхідна і дуже необхідна. Ну, люди у нас є, воюють, чим є, а з гарною зброєю будуть воювати ще краще. Повертаючись до питання окупованих територій, от з вашої точки зору, чи слід все-таки розділяти питання деокупації Донбасу та півдня України, ну і Криму, звичайно? Ну, звичайно ж, це все питання деокупації нашої території української, але ми не можемо на всіх фронтах одразу провести цей. Ну, в першу чергу, так, у нас стоїть найбільш нагальне питання – це Запорізька область та Херсонська. Тим більше, що поки в Херсоні є ворог, дуже страждають сусідні області. Той самий Ніколаїв кожного дня майже отримує удари. Тому, звичайно ж, для того, щоб спасти не тільки Херсон, але й Ніколаїв, нам треба деокуповувати цю територію. Ну, звичайно ж, повинен бути якийсь поетапний план. І навіть розуміючи, якщо ми відіб'ємо ворога, там, наприклад, до Криму, до моста, все ж таки все одно там повинні бути наші війська на будь-який випадок, тому що знову-таки ворог може піти у наступ. Ну, тут треба розуміти, тут є, скажімо так, військові експерти, сподіваюся, формують нормальні плани, за якими ми це зробимо. Також важливе питання – питання міжнародних судів. От наскільки це реально, наскільки реально притягнути військово-політичне керівництво Російської Федерації до такої відповідальності? Ну, у всіх на вустах Гаага, ми пам'ятаємо колишню Югославію, от чи щось подібне можливе по відношенню до керівництва РФ? Ну, тільки в тому випадку, якщо, скажімо так, ілі в сучасній Росії прийде якась зміна керівництва, повна зміна керівництва і нове керівництво видасть нинішніх воєнних преступників, які сидять в Москві та в різних бункерах, або ж якщо вже наші війська або натовські вийдуть в Москву, тоді так, це можливо. Ну, скажімо так, розуміти, що оголошувати якийсь трибунал все ж таки треба, коли будуть якісь результати дії, де буде визнано головні винуватці воєнних подій, де будуть визнані країна-агресор повністю. До цього, ну, насправді, такі суди, ну, вони більш можуть грати в Україні, скажімо так, більш для міжнародного статусу, для того, щоб Україна себе відчувала більш захищеною в сучасному світі, скажімо. А заочне засудження можливе? І, в принципі, якщо от ця процедура буде пройдена, ми розуміємо, що фактів військових злочинів безліч, і по кожному треба експертна оцінка, і відповідно судовий розгляд, тобто це досить довгий процес. Це досить довгий процес, ну і ви ж розумієте, наприклад, навіть якщо ми там Європа визнає керівників Росії зараз там міжнародними преступниками, але все одно з ними будуть, як з ними тоді вести якісь перемовини, той самий Ердоган, тобто він же не скаже, що він буде дзвонити воєнному преступнику. Ну, насправді це доволі складно саме з міжнародної точки зору. Можливо, потім, після перемоги. Так, а власне, якщо говорити про відповідальність, знову ж таки, з вашої точки зору, це відповідальність виключно керівництва країни-агресора, чи російський народ також до цього причетний? Ну, певною мірою, звичайно ж, причетний, тому що можна багато казати, що ми вне політики, але як політолог скажу, що цього не буває. Політика є завжди, і ви завжди є частиною політики. Навіть якщо ви мовчазно сидите вдома, то ви одобрюєте цю політику. Насправді ми можемо побачити, що навіть, скажімо так, багато хто в сучасній Росії підтримують цю
спецоперацію і так далі. Тобто, насправді, звичайно ж, вони певною мірою винуваті, тому що такий, ну, скажімо так, наростання такого конфлікту, ну, вони не засуджували, коли був конфлікт з Грузією і так далі. Це все звіння однієї цепі, тому можна казати, що так, певна відповідальність на них всіх є. А як, у чому вона має виражатись, ця відповідальність по відношенню, якщо ми говоримо до цілого народу? Це питання було актуальне, до речі, в 45-му році після програшу нацистської Німеччини. От як бути зараз, у 2022 році? Ну, ви розумієте, що якщо ми беремо досвід німців, то німці зробили величезні кроки для того, щоб, скажімо так, це питання вирішити навіть не стільки з іншими країнами, а скільки всередині своєї країни. Тобто це було дуже важливе питання, яке досі достатньо важливо стоїть в сучасній Германії. Вони повинні почати з себе. І німці ось розпочали себе. І за буквально там за декілька десятиліть перетворилася з країни, якою пугають у всіх в Європі, перетворилась на розвинену демократичну країну, скажімо так, яка, ну, займає своє щільне місце в Європі. А за яких умов така ситуація в Росії можлива? Це контрпропаганда, це що? Ну, контрпропаганда, так, повинен прийти політик, наступний політик, який вже буде казати, ну, скажімо так, казати, що попередники були неправі. Тобто і на їх прикладі вже казати, які будуть. Ну, це як було в Радянському Союзі? Певною мірою, певною мірою. Ось насправді в Радянському Союзі чому це навіть можливо? Тому що навіть в Радянському Союзі без зміни керівного складу ми насправді це бачили. І кожен з генеральних секретарів, ну, скажімо так, не дуже гарно говорив про свого попередника. Хрущов про Сталіна, Брежнєв про Хрущова і так далі. Насправді, для таких авторитарних країн це нормальна ситуація, коли вони показують, що зараз все погано, тоді було все погано, зараз все буде набагато краще. Ну, коли немає політики, її піднімають у цій мірі. Ми все ж таки віримо у нашу перемогу, сподіваємося, що це буде якнайшвидше, але, тим не менше, Росія, на жаль, нікуди не подінеться. От мир між Україною і Росією, яким він можливий? Ну, насправді, не складно сказати і передбачити, що скоро буде мир. Насправді, єдине, що можливо в сучасних відносинах між Україною та Росією, це нейтралітет. Тобто, коли дві країни будуть нейтральні по відношенню одна до одного. І Україна, насправді, з великим задоволенням це зробила, але, на жаль, наші сусіди завжди хочуть нас спасти, і вже не одне десятиліття нас спасають. Скажімо так. І ми бачимо, як це спасається. Навіть чуємо майже так кожного дня, коли вмикається сигнал повітряної тривоги. Так, Андрій, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політологом Андрієм Шулікою. На все добре.